Ага. Ой! Здравствуйте, здрасте. Які ви гарні. Як вас звати? Мене Агата. Агата, красиво. Мене Діма. Діма, Агата, я так розумію, що ви танцівники. Так. Так? Які кубки, медалі, чемпіонати ви вже здобули? Кубок України. Кубок України. Ми виграли перше місце. Клас. Давно ви займаєтесь? Я 4 роки. Я 8 років, а в парі ми стоїмо 1 рік. Мы познакомились в клубе. Ну, я хотела себе высокого партнера, но не настолько. Потому что ему 11, а мне 8. То есть разница... Мы делали высокую прическу. А чтобы мы совпали ростом с ним. А еще мне постоянно нужно было приседать под нее. Ему было неудобно со мной. Да, еще? Дима? Я никакого не говорю. Ну, было сложно поначалу. Но со временем я привык, и все было хорошо. Называла ее Малявка? Нет. Один раз всего лишь, что было? Что? Не было ничего. Я очень культурный человек. А еще сегодня мы танцуем последний раз. Нет. Да. Подождите, сегодня прям последний, а последний раз? Последний раз в паре. Чему? Ну, потому что ему исполняется 12 лет. Я перехожу в более взрослую категорию, и там будет более сложнее. Грустно, конечно. Но я буду скучать. Поэтому мы сегодня выжмем все из себя. Хотим, чтобы весь зал встал и аплодировал. А какие у вас планы на майбутнє? Ось чого ви хотіли досягти? Виграти «Україна має талант». О, клас, молодець. Так, чекайте, Дмитро, ви кажете, я хочу виграти «Україна має талант». Так якщо ви, це останній ваш виступ сьогодні, то про який фінал може йти мова? Ми зробимо виключення. Ага. Це буде «Last Dance». Каже... Вообще-то мы не, але якщо дуже треба, то так. Може, попросите? Приступайте, покажіть там свій талант. Дякую. Щось я теж починаю хвилюватись, як за своїх. Дивись, який! Так!
Ребята, ви такі сонячні, ви так зажглі. Ми, Женя сказала, у Агати даже брови танцують. А у Дімі теж там брови танцювали. Да, это очень круто. Ви очень класні. Мені дуже подобається. Но я все-таки хочу, чтобы как-то вот это воссоединение, знаете, как в фильмах, чтобы все-таки когда-то вы снова стали в пару. Я этого желаю. Через 3 роки на том же самом месте. Обязательно. Кстати, да. Тут такую музыку. От меня да. Романтик. Спасибо. Спасибо. Дима, ну ты такой артист. Спасибо. Такие погляды, так відігравав. Агата, ты також. Дуже чарівна. Клас. Так смачно було. Друзі, я вам бажаю натхнення та успіхів. І я кажу вам так. Спасибо. Спасибо. Я сподіваюся, що моя мама зараз не дивиться цей випуск, бо вона колись, коли ми з братом були ще в такому віці, вона казала: «Діти, йдіть запишіться на танці, будете танцювати, буде завжди у вас спинка, ви такі будете гарні, підтягнуті, спортивні, все». Ну, а це ж початок 90-х, куди пацану на танці, що? І я зараз так заздрю, тому що це так красиво. Красиво, скажи! Це божественно красиво. Це дуже красиво. І Діма розкішний, і Агата просто згусток якоїсь енергії. Мені було достатньо всього, щоб сказати вам так. Спасибо. Спасибо. Три так. Слухайте, я вам скажу про те, що це реально було потужно. Як я бачив, як ваші коліна випрямлялися, це були довершені кроки. У вас 4 так! Спасибо, спасибо! Такі бусі вовсі! І давай витер! Ну, Грінч! Ну, давай! Грінч! Ну, все! Успіху! Спасибо! Спасибо! Ча-ча! Клас! Боже, як ви запалили! Просто з перших руків, з перших акордів! Круто! Було страшно, но... Опанувала! Ви знаєте, я коли був малий, мені за гарний виступ давали цукерки. Ви сьогодні просто супер молодці. Тому для вас цілий кошик цукерок від спонсора проєкту торговельної марки «Шарзан». Енергія, драйв, вибух емоцій від експерта солодких почуттів Лукас. Спасибі, ви дуже класні. Моя мама теж мене відвела на танці. Але потім в нашій сім'ї не було можливості далі займатися, тому що були дуже дорогі костюми. А, так ти грала пані в серіалі, а насправді ти ж кріпачка. Господи. Так воно і є. То ви з бідняків? Я теж з бідняків, кстати. Ти теж. На жаль.